Минулого тижня ми вже розповідали про перевірку дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки на об'єктах з масовим перебуванням людей в Ужгородській школі-інтернат з поглибленим вивченням окремих предметів. В ході обстеження було виявлено кілька порушень, одним з яких стало використання подовжувачів. Це порушень права пожежної безпеки розділ 4.1.8. Це використання подовжувачів. Як я вже говорив вам, там вони заборонені взагалі законодавством. Згідно з названим інспектором розділом 4 пунктом 1.8 правил пожежної безпеки, улаштування та експлуатація тимчасових електромереж забороняється. Виняток можливий лише у двох випадках. Є тільки два випадки, за яких можна використовувати. Це для ілюмінації і на випадок ремонтних робіт. Ми запитали від мукачівців, чи користуються вони подовжувачами і чи можна обійтися без них. Безперечно, з техніки безпеки їх не бажано використовувати, але інколи доводиться. У нас всього один подовжувач, невеликий, такий 2-метровий для комп'ютера, а так багато розеток маємо у квартирі і немає потрібності їх використовувати. Майже ні. Ні, вони мені не потрібні. Куди мені? Так що дякувати Богу, я пользуюся без них. Ні, в мене багато не є техніки. Холодильник, камера, стиралка, телевізор. Ну, розетки, шнури короткі. На камері, на вшиткому короткі шнури треба удлинителі. Більшість опитуваних подовжувачами все ж таки користуються. Це й зрозуміло, адже розеток на таку кількість техніки, яка зазвичай є в оселі пересічного громадянина, а це лише на кухні – електрочайник, витяжка, духова шафа, тостер, котел, мультиварка і так далі – може не вистачити. Проте за можливості інспектори кажуть, що від цих приладів краще відмовитися. Їхня несправність може стати причиною великої біди. До прикладу, за однією з версій, саме зламаний подовжувач в грудні минулого року спричинив пожежу в Одеському коледжі економіки, в результаті якої загинуло 16 осіб.